Мости, що будь-якої миті можуть впасти. Таких в Україні 75 зі 170. Всі вони потребують негайного ремонту або реконструкції через свій поважний вік. І їх начебто ремонтують. Але чому їх кількість не змінюється, знає Євген Куксін. У Києві на один стомлений міст більше. Це не тріщина, це руйнація. Цього разу естакада на проспекті Перемоги біля станції метро Нивки. Воно лопнуло в центрі, там, де максимальне навантаження на прогонну частину. Справа в тім, що якщо раніше логічним поясненням масової втоми київських мостів був їхній поважний вік... Мости устали, коли вони стоять без реконструкції, вже десятками років вже проходять всі сроки. То конкретно в цьому випадку все інакше. 3 роки тому саме на цьому мості було завершено ремонтні роботи, чим хизувався Віталій Кличко. Наше завдання – зробити максимально швидко, якісно цю розв'язку. Сьогодні під мостовою розв'язкою будівельний ліст та робочі. У КМДА публічно заявили, що відбувається гарантійний ремонт. Приватна компанія, яка ремонтувала шляхопровід у рамках гарантійних зобов'язань, виконає ремонт балок із дефектами. От тільки приватної компанії, яка 3 роки тому отримала з бюджету 200 мільйонів на реконструкцію розв'язки, нема. На місці помічаємо лише працівників «Київавтодору». Немає тих, хто гарантував безпеку. Тут тільки наші комунальні «Київавтодорівці», які на зарплату з бюджету чужі помилки виправляють. Що стало причиною руйнації, а також чому на місці працюють комунальники, а не виконавці ремонту, від самого «Київавтодору» відповіді ми не отримали. Де ви бачили, щоб замовник ремонту своєї квартири після вуйків переклеював обої? Ну ось ми бачимо, да, він замовник прийшов відновлювати роботи підрядника. Це що таке? Це як називається взагалі? А тому ставимо пряме питання експерту. А як тоді київська влада прийняла ремонтні роботи, якщо з плином часу очевидні недоліки можна побачити неозброєним оком? Це ви так теоретизуєте, це так має бути. В державі має бути нагляд, контроль, відповідальність, а по факту немає. Але питання, а хто здійснював з боку держави контроль за цим будівництвом? Ніхто. А от причиною руйнації мосту може виявитись банальна корупція. 2 роки тому аудитори ретельно перевірили бухгалтерію ремонтних робіт, де встановлено завищення вартості та зайво перераховані мільйони у приватні руки. Вони взяли відповідальність, гарантували якість, а «Київавтодор» відновлює поламані конструкції. Що це таке? З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.